10 абсолютно новеньких маршруток незабаром будуть їздити Житомиром. Три з них мають ось такі пандуси для перевезення інвалідів на візках. Житомирські чиновники визначили перевізника на маршрут номер 58. Ним став той самий підприємець, що й 5 попередніх років – компанія «Шериф». І що цікаво, участь у конкурсі приймав всього один перевізник. Інші відмовились, так як умови конкурсу надскладні для виконання. Цього разу ми поставили доволі високі вимоги до перевізників-претендентів. Зокрема, машини мають бути не раніше 2015 року випуску, обладнані відеореєстратором та GPS-трекером. Повинні також бути створені умови для людей з особливими потребами та збільшено пасажиромісткість. На конкурс перевізник подав орендовані автобуси, але до моменту визначення переможця встиг придбати цю техніку. Підприємець переконував чиновників та журналістів, що житомиряни отримують якісну послугу на його маршруті. Треба співпрацювати і покращувати всі умови для того, щоб жителям нашого міста і також гостям нашого міста було комфортабельно їздити в маршрутках по нашому місту. Нові автобуси мають виїхати на вулиці Житомира вже 1 вересня. Костянтин Касьян, Христина Буковець, Юлія Парух, телеканал СК1.